За 261 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю з київським часом. В Україні літній і зимовий час існував ще від радянських часів. Не відмовилися від цієї практики і в незалежній Україні. Хоча пропозиції скасувати перехід на літній і зимовий час з'являлися не раз, ухвалили рішення у Верховній Раді лише зараз. Того, що було, от переходу. Користь не доведена, а шкода очевидна. Про шкоду перш за все для людського організму говорять фахівці. Кажуть, що зазвичай питання переведення стрілок розглядають з економічного боку. І при цьому забувають про біологічний аспект. Особливо велику шкоду було показано у період після літнього переведення, тобто весняний оцей тиждень. Він зазвичай супроводжується великими ризиками серцево-судинних захворювань, збільшення кількості ДТП. Ну, всього того, що може статися, якщо людина не доспала і втратила ось цей біологічний ритм. Тому, якщо буде все-таки оця стабільна ситуація з однаковим часом протягом всього року, то наш організм скаже нам дякую. Попри складну ситуацію в енергосистемі, у Міненерго переконують, що відмова від переведення годинників на кількість споживання електроенергії не вплине. Тому загроз для енергосистеми немає. Не постраждає енергосистема від скасування переходу часу. Ситуація залишається стабільною і це ніяким чином негативно не вплине. У парламенті наголошують, що питання часу має передусім геополітичний характер. Єдиний часовимір дозволить наблизитися до Європи та остаточно відмовитися від московського часу. Просто хочу нагадати, що в перші ж дні після того, як Росія анексувала українську територію у вигляді Криму, перше, що вона зробила, це ввела туди московське время. Це питання навіть не відчуття, це питання політики, державної політики. І коли хтось говорить, що часові пояси – це паралельні лінії, то будь ласка, гляньте, нігде немає паралельних ліній. Це завжди геополітичний вимір. Будь-який часовий пояс – це геополітичний вимір. Однак спікера підтримують не всі. Володимир В'ятрович називає таке рішення шкідливим та антиєвропейським. По-перше, це рішення означає, що сонце влітку вставатиме ледь не о 3-й годині, а в жовтні темрява наставатиме ще під час робочого дня. По-друге, це відвертий розворот у цьому питанні від Євросоюзу до Росії і країн Азії, Африки. По суті, Верховна Рада зробила те, що раніше зробили путінська Росія і лукашенівська Білорусь. Аргументи щодо євроінтеграції не переконливі, вважають політологи. А на шляху до Євросоюзу питання переведення стрілок годинника не таке вже й важливе. Зараз, наскільки я розумію, у Бухаресті стільки ж, скільки у Києві. А у Варшаві на годину менше, а у Дубліні на 2 години менше. І якось Євросоюз від цього не розвалився. Вони якось живуть, узгоджують свої політичні позиції. Я думаю, нам варто готувати законодавчі зміни для гармонізації з законодавством Євросоюзу. І у цьому буде євроінтеграція. Серед киян, яких ми запитували на вулиці, теж немає одностайності. Хтось таке рішення підтримує, а хтось називає це кроком назад. Я думаю, що це гарно. Бо перестройка дуже тяжка маленьким дітям. Я вважаю, що це трохи крок назад від вступу до Євросоюзу, тому що всі країни Євросоюзу, більшість, переходять на літній час. Я вже давно думаю, що це дурня, крутить сюди-туди. Один час і все. Я по сонцю, у мене годинника нема, я по сонцю. Експерти кажуть, що зрозуміти доречність цього рішення ми зможемо лише тоді, коли проживемо певний час, не переводячи стрілки годинників. Софія Фесік, Олексій Тищенко, 5 канал. Татуювання, що збільшують шанси на порятунок. У Луцьку військовослужбовцям почали робити безплатні тату з групою крові та резус-фактором. Доброчинну акцію проводить мережа тату-салонів. Ініціативу вирішили організувати майстри на прохання волинських волонтерів, які постійно їздять на передову. Чи багато захисників уже звернулися за такою послугою, розповість Наталія Світлова. 19-річний військовий на позивний Чех прийшов до тату-салону зробити татуювання групи крові. Зробив собі ескіз і хочу щось в такому плані зробити на грудній клітині. Молодий чоловік родом із Запоріжжя, ще у 18 приїхав із Чехії, щоб добровільно піти на військову службу. Захищати як свою батьківщину, так і зробити все можливе, щоб мої рідні, моя мама та сестра повернулися додому. В вільну країну, незалежно і щасливо. Після тяжкого поранення штурмовик гранатометник проходить реабілітацію у Луцьку. Тепер живе з однією легеною. Це вже буде його 4-й малюнок на тілі. У нас у військових є жарт. Чим більше тату, тим більше варіантів, що тебе знайдуть. Якщо відірвуть якусь кінцівку,
ногу, руку. Якщо маєш татуювання, тебе можуть впізнати по ньому. За менш трагічних обставин татуювання з групою крові, розповідає ветеран російсько-української війни Сергій Ковальчук, може врятувати життя на передовій. 2014-го він брав участь у боях за Донецький аеропорт. Нині возить допомогу бійцям на найбільш гарячі напрямки. Прийшов зробити тату і собі. Для нас, як для волонтерів, теж важливо, щоб знали нашу групу крові, бо в кожну хвилину, в кожну секунду невідомо, що може прилетіти, яке ураження можуть нанести. Людина забувається, можливо, навіть будучи при свідомості, може забути і не пам'ятати свою групу крові. Чоловікам спершу роблять екскіз, за яким наноситимуть малюнок. Для Сергія увесь процес зайняв не більше, ніж півгодини. Група крові – повстанський хрест. Чех тим часом підібрав шрифт майбутнього тату, який вже погодив із тату-майстрами. Наш клієнт вибрав трішки жирніший шрифт, тому що він хоче потім в подальшому доповнити своє тату. А зазвичай хлопці роблять більш тонші. Це перший клієнт тату-майстрині Яни, який скористався акцією закладу. Жінка каже, рік тому до неї з таким проханням уже звертався боєць одного з підрозділів. Робила чоловіку групу крові на шиї в формі штрих-кода. Відчуваю те, що роблю корисну справу, і коли поїде хлопець на фронт, він може цим врятувати собі життя. З ідеєю безоплатно робити такі тату для захисників до салону звернулися волонтери. Спілкуючись з багатьма медиками під час війни, я зрозумів, наскільки важливо є для них знання групи крові в поранених бійців під час надання першої медичної допомоги. Адже в ці моменти кожна хвилина рятує життя. Майстри відразу погодилися на цю пропозицію волонтерів, адже кажуть, 80% їхніх клієнтів – це військовослужбовці. Тож таким чином можуть подякувати за захист. Ми таким чином хочемо підтримати наших військових, щоб поверталося більше живих. До тату-салону вже звернулися понад півсотні армійців, яким нанесли тату крові та резус-фактор. Безоплатні тату робитимуть до 1 серпня. Після цього один із майстрів зголосився поїхати на місце розташування сотої окремої механізованої бригади. Зробити таке татуювання спробують усім воїнам, які звернуться. Наталія Світлова, Луцьк, 5 канал. Таким нам запам'ятається цей понеділок, 22 липня. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Неодмінно побачимось на 5-му. Ми з вами однієї крові. Майже 3 мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на Ютуб-канал 5-го. У нас з вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх – перемогти ворога.